Дві людини загинули, 12 поранені внаслідок ракетного обстрілу у Туреччині. Дісталося місто Кіліс поблизу кордону з Сирією. Одна з ракет влучила в мечеть, коли там саме були віряни. За даними турецьких ЗМІ, ракети запустили з курдських позицій в сирійському регіоні Афрін. Нагадаю, минулого тижня Анкара розпочала військову операцію в цьому регіоні, аби вибити звідти сили курдів, яких у Туреччині вважають терористами.